формувала образ козацтва. Жаль, ви читаєте сьогодні, і ваші батьки читають повість «Тарас Бульба» вже підрихтовану, і вона в корені відрізняється від першодруку. Давайте далеко не ходити, беремо повість, візьмемо видання сучасне, а у мене першодрук. От першу, навіть перша глава. Перша глава, відкривайте першу главу. Бульба был упрям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли только возникнуть в грубый 15 век. Во время правого и неправого понятия о землях, сделавших какими-то формами... Тут написано, в тяжелый 15 век на полукучующем углу Европы, когда вся южная первобытная Россия оставленная своими... Нет, владением, каким принадлежала тогда Украина. Гоголь пишет про Украину. А что, у вас тут немає в том в оригинале про первобытную Россию? Немає. Виходить, что Украину заменили на первобытную Россию. Да. Ці переписування, ці переробки вкраплені і в 5-й, і в 7-й. І в 6-й, і в 8-й, і в 10-й. Це ті, що я особисто знаходила і читав. Не будемо листати книжечку. Останню главу. Прощання Тараса Бульби з побратимом. Прощайте, пани, брати, товариші. Говорила ним зверху. Вспоминайте іной час обо мені. Доглядіть, побувайте на следующий літо опять. Да погуляйте хорошенько. А читайте, що у вас. В мене є тільки «погуляйте хорошенько». А тут вставлено цілий абзац про «Придет же время, будет время, узнаете вы, что такое православная русская вера». Ні, цього нема в Гоголі. Цього нема. Почекайте. І Тарас і от не згадує. Подиметься из русской земли свой царь. Немає тут цього, немає. А і ось, да разве найдутся на світі такі огні і така сила, которая би пересилила русскую силу? Нема. Що цього всього немає? Нема такого. Тут, там я розумію. Першодруці такого немає.